Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні в нашій студії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Андрій Гіваський, депутат Івано-Франківської обласної ради, кандидат на голову Буштинської територіальної громади. Вітаю. Вітаю. Оксана Савчин, кандидатка в депутати до Буштинської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги. Вітаю, пані Оксано. Доброго дня. Сьогодні у нас Ігор Федорченко, кандидат в депутати до Буштинської міської ради від політичної партії ВЛО «Батьківщина», громадський активіст. Вітаю. Вітаю. І також Володимир Бернецький, кандидат в депутати до Буштинської міської ради від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», IT-спеціаліст. Вітаю. Доброго дня. Маємо гарячу пору, і очевидно, що зараз всі політичні партії представляють свої команди. Я так розумію, пане Андрію, що це ваша команда, яка буде з вами йти поруч на цих виборах, ну і, очевидно, в майбутньому у Буштинській міській раді. Чому саме ці люди? В двох словах. Це дуже просто. Я цих людей знаю дуже давно. З Оксаною колись ми вчилися в одній школі, бігали по одних коридорах. І по вулицях теж. І по вулицях також. Ми сусіди, це всі люди буштинські, це всі люди корінні. Вони знають всі проблеми, вони знають всі питання по нашому місту. Ігор – це також людина активна, це громадський активіст, який завжди має свою позицію по тих чи інших питаннях. Я думаю, що конкретніше кожен сам скаже. І пан Володимир – це людина з математичним складом розуму. Він завжди підкаже, порахує десь. Скаже, чи має бути так, чи так. Ви розумієте, що дуже складно щось зробити самому. Якщо поряд є такі люди, як вони, завжди простіше приймати якісні рішення. Це саме важливо для керівника, що він обріс тими мудрими людьми, які би допомогли йому робити ту чи іншу річ, і вона була ефективною. Я би хотів сьогодні задати, напевно, найважливіше питання, яке турбує всіх буштинців, а це екологія і медицина, правда? Тобто це речі, які є невід'ємними, на превеликий жаль, у нашому місті, тому хотілося б з цього розпочати. Що можна зробити з екологією? Що можна, яким чином можна повпливати на цей екологічний стан, який є в нас, зокрема, саме Буштинська ТЕС, яка співпраця ймовірна у цьому сегменті, якщо можна, у двох словах? Ну, перше, по соціології, яку робила і наша компанія, і інша, найбільше, що турбує Бурштинське, це екологічне питання. Тобто забруднення міста, повітря. І ми, звичайно, працювали над цим протязі там декількох років. Що саме, як це все виглядало, чому ми звернули на це увагу, чому люди почали про це говорити, чому завжди було так, у нас, знаєте, проблема є тоді, коли сніг є чорний, чи коли труби димлять чорним димом, це погано, а білим димом це не дуже погано. І через це, я думаю, що ми почнемо з того, що буде говорити Ігор, тому що він дуже активну участь приймав в цих всіх процесах. Я до цього, звичайно, також підключався як депутат обласної ради. І чому в нас вийшло, що в нас вийшло, що в нас не вийшло, і що ми хочемо зробити, давайте поговоримо, але, напевно, почнемо з пана Ігора. Ігор, я знаю, що ви працювали на Буштинській ТЕС. Очевидно, що ви знаєте всі ті підводні каміння, які там є, і знаю, що навіть поплатилися своєю посадою. Ви розрахувалися з Буштинської ТЕС. Тобто, які ймовірні плани, які в команди є рішення, щоб дійсно це питання вирішити? Ну, давайте почнемо з того, що екологія – це глобальна проблема в цілому світі. Екологія – це, перш за все, життя і здоров'я наших мешканців. І громадськість нашого міста ніколи не стояла осторонь. Це було видно по соцмережах. Але в основному це ті люди, які не працювали на Буштинській ТЕС. Так, і на Буштинській ТЕС, які працювали, і які не працювали. Вони це обговорювали в соцмережах. Особливо це от таке жваве обговорення припадало на зимовий період. Коли люди могли побачити, що замість білого снігу в нас чорний сніг. Задавали питання, чому. Коли люди вивішували попрану білизну чисту, висушити її, а на ранок дивляться, вона вся в сажі. Та підвіковання всі в сажі. Теж задавали це питання, чому так. І люди, саме були такі моменти, коли люди це от обговорювали це в соцмережі, але потім нарешті вже так самоорганізовувалися через соцмережі і виходили на акції протесту, організовували вічі. На одному з такому вічі, коли от
небайдужі мешканці. Це ніхто там ні якої політичної партії не йшов. Люди самоорганізувалися і вийшли на вічі. Це більше стосувалося оцього, саме того питання, що от чорний сніг, у нас чому екологія. Були запрошені місцева влада на чолі з мером, з депутатським корпусом на це віче. На цьому віче було прийнято така от, якби ультиматум свого роду, це вже був крик душі людей, щоб звернули нарешті на цю проблему увагу, приділили якось. І було таке от звернення до депутатів і міського голови зробити до президента, до кабінету міністрів, до прем'єр-міністра, щоб якось допомогли вирішити нам цю проблему. Тобто направити петицію якусь? Так, ми розуміли, що ця проблема вона не вирішується, просто там, взяв, захотів і вирішив. Деякі кажуть, то легко вирішити. То, тут, коли ми почали аналізувати це все, як воно має бути, ну, прийшли до висновку, що нам треба в першу чергу залучити в наше місто фахівців, відповідних фахівців, які мають досвід в цій роботі. Угу. Тобто нам треба було зробити незалежний, наголошую, незалежний екологічний зріз. Коли ми то поспілкувалися з мешканцями однебайдужими і вирішили звернутися до Андрія Степановича Іваськіва, чи зміг би він нам чомусь допомогти, тому що в одиночку це не зробиш. Ми розуміємо, що це має бути в першу чергу, щоб вирішити цю проблему, це має бути бажання місцевої влади. Щоб місцева влада могла надалі на рівні, спочатку в себе, потім на рівні області, потім на рівні, щоб зверталися десь вище. Щоб це не вирішить тільки сама місцева влада це питання. І коли ми звернулися до Андрія Степановича, він вислухав нас, проаналізували ситуацію, він вирішив допомогти, прийняти участь в цьому. В чому заключалася ця от, безпосередньо його участь? Тому що, ну, щоб зробити цей незалежний екологічний зріз, це роду якісь аудити, напевно. Так, ну, моніторинг цей зробити. Ну, це ж треба відповідно, щоб зайшла якась фірма. Відповідно, їй треба заплатити кошти. Андрій Степанович зумів з обласного бюджету на той час залучити 300 тисяч гривень. І коли в нас проходив 2.5 роки, здається, ну, коло 3, екологічне, виїзне екологічне засідання обласної ради в нашому місті, при підтримці, можна так сказати, Андрія Іваськова, коли ми знайшли компанію, яка дійсно може це зайнятися цим екологічним зрізом, була запрошена людина, пан Шматко, який приїхав на це виїзне засідання, він поговорив, виступив. За нашим запрошенням, він професор, який має шалений досвід, який робив декілька таких речей. І ми через то особисто він приїхав, щоб запропонувати ті чи інші. Такий незалежний монітор. Так. Звичайно. Він прошу. Послухав то все. Після того ми зібралися ще, попередньо обговоривши це, він пообіцяв, що приїде своїми вже фахівцями через місяць. Коли вони вже приїхали через місяць своїми фахівцями, ми всі, як то кажуть, зібралися за круглим столом, тобто громадськість, Андрій Іваськів, екологічний департамент екології, представник санстанції, і мер, і екологічна інспекція. Наш мер Джура Роксолана Олександрівна. Коли ми почали говорити за це, ну, там теж сиділи державна інспекція. Вони казали, що ми можемо зробити цей екологічний зріз. Ну, на що я особисто висловив думку людей, бо така була, існувала на той час думка, і вона і зараз існує, що державна інспекція, коли робила цей моніторинг, цей зріз, вони казали, в нас незначне перевищення, в нас все нормально, але незначне перевищення. Тому ми наполягали, щоб цією проблемою цей екологічний зріз був зроблений незалежною якоюсь командою, яка може це зробити. Пан Шматко, коли ми йому задали питання, чи зробить він цей екологічний зріз, він сказав, да, вони мають цей досвід, вони вже робили це, і вони можуть зробити цей екологічний зріз, і вони напишуть правдиву інформацію, не прибільшуючи, не зменшуючи, що там є. Вони напишуть ті цифри, які є, а далі вже мали рухатися. Коли домовленість була так більш-менш попередня домовленість зроблена, але це було вже в кінці року. І на той час, так як нам пан Шматко пояснив, ну, екологічний зріз він не робиться 1-2-3 місяці. Він робиться на протязі року. Тому що всі ці от заміри вони мають братися в різну пору року.
І він сказав, що то кінець року вже було, що давайте вернемось до цього питання, вони зараз не встигають це зробити, давайте вернемось до цього питання на наступний рік. Тобто вони приїдуть весною. Ці кошти, щоб вони не пропали, це було добре запропоновано Андрію Степановичу, щоб вони не пропали десь, бо це були цільові кошти суто на цей проєкт. Вони вернулися назад в область. І тобто весною, коли ми мали вже заключити договір, вони повернулись в місто Бурштин і використовували суто на цей проєкт. Коли весною приїхала ця група спеціалістів, вони нам розказали, скільки там все коштує, який ми хочемо замір. Вони казали, ви не даєте нам, що ви хочете, певні технічні умови, задання, послуги, ми вам то виконуємо. Все. Ми порахували, що це 300 тисяч гривень, вони вкладаються в ці умови. Ну і було так зроблено у нас, що цих 300 тисяч можна було поділити на дві частинки. Тобто, щоб не пускати через проект «Прозоро», тому що ми розуміли прекрасно, що через проект «Прозоро», ну, така була у нас така боязність, ніби що зайде компанія, яка буде відстоювати інтереси ДТЕК. І ми розподілили ці кошти 190 тисяч і 110. Тобто ви за 190 тисяч робите то-то-то-то, потім, коли ви зробили це, за 110 тисяч ви робите то-то-то. Наш мер могла пустити це як призначення цільових коштів, бо це цільове призначення. Не треба було пускати через Прозоро. Ну, не знаю, чому вони пустили через Прозоро, чого ми боялися, так і вийшло, що зайшла компанія «Ібіс», товариство з обмеженою відповідальністю, і вони зробили цей екологічний зріз. Вони там попрацювали, щось там робили, не робили, ну, питання в тому, громадськість. Що ціна питання зі 190 впала на 105. Угу. Що фізично це на протязі року за такі гроші зробити було, ну… Ну, ви самі, на що, навіть от, самі уявіть, 190 тисяч і 105. Відповідно, зразу виникло питання, а чому так? Ну, якщо нам ті говорили, що, по-перше, там такі заміри були, дуже складні, вони казали, що вони тільки в одному інституті робляться в Україні, і вони там… Обладнання треба таке, обладнання. Ну, місцева влада прийняла це, вони задовольнилися, коли ми зайшли в цю компанію подивитися на сайті, ну, що вона собою уявляє. Ну, наскільки я вже пам'ятаю, ми зайшли, кількість чоловік цієї компанії налічувало 4 чоловіки. Ігор, ну, в кінцевому результаті були зроблені ці заміри, але вони ні до чого не привели. Ну, от, коли ця компанія зробила ці заміри, от висновок, от, те, як наш мер от сказав, це в трьох томах. Угу. Ну, в нас вийшло от заміри такі, і хочу показати от такі от, ніби як головний документ, головний висновок цього. Що в цьому висновку? По-перше, ні одної цифри нема. Для чого робився, наголошую, для чого хотілося робитися цей моніторинг, щоб ми могли кудись далі з цим висновком кудись рухатися, якусь цю проблему якусь вирішувати. Впливати на цей процес. Чи юридичній площині, чи іншій площині, але мали офіційний документ. А тут взагалі нічого не зроблено, просто от написано. От я вам просто деякі. От. Під час проведення аналізу про повітря у грудні були встановлені незначні перевищення встановлення ГДК по наступних речовинах. Азотний діоксид, сірчистий ендегрід, вуглецевого оксиду. Ну це, розумієте, це так, на моє бачення, це як от колись… Всі ми от вчилися десь, дипломну роботу пишеш, от загальний висновок. Ну, тобто це як лабораторія, так. Житлово-комунальне підприємство або Бурштинське ТЕЗ. І тут вони ще написали, то, що ми всі прекрасно знаємо, вони написали, створення на території міста Бурштин постійно діючої системи моніторингу атмосферного повітря. А також було запропоновано заходи поліпшення екологічних умов проживання мешканців міста, збільшити кількість насадження зелених, та на території міста принцип урбанічного озеленення для зменшення концентрації забруднюючих речовин у повітря. І побільше мешканцям зробити медичне обстеження. Ну, що це за висновок? Куди ми з цим висновком підемо? Пане Ігоре, дивіться, тоді давайте ми почнемо. Зрозуміло, сторінку перегорнули, ну, нема про що говорити. Тут очевидний факт, що як це відбулося, як це було зроблено. Які ймовірні плани на майбутнє? Що треба було би зробити? Як на вашу думку? Розумієте, тепер, на жаль, на превеликий жаль, ми тепер маємо починати все з нуля. Угу. Тобто, знов шукати людей, які зроблять цей екологічний, незалежний екологічний зріз, наголошую, незалежний. І на основі цього екологічного, що вони зроблять,
тоді ми можемо рухатися. Ну, можна поставити зараз моніторинг екологічного питання. Ну, що він нам дасть? Я хочу декілька слів буквально, що ми обов'язково повернемось до цього питання. Громада має знати, в яких умовах вона живе екологічних, чим вона дихає, яку п'є воду, якої якості і все решта. Ну, це воно має бути так. Це є в нашій програмі. Хто хоче, кому буде цікаво, може бути це все прочитати. Тут є наша програма, і я гарантую, що ці речі будуть зроблені. Ми перед громадою відзвітуємо про ці речі. Наскільки це буде незалежно, це буде йти все онлайн, прозоро. Люди можуть приймати активну участь, приходити, дивитися, задавати питання, що їх цікавить. І ці речі ми доведемо до якогось логічного завершення, щоб ця робота не була дарма вся пророблена. Так, і кошти платників податків не були дарма викинуті. Знаєте, найбільша проблема в тому, що чомусь у нас немає відповідальності за такі речі. Ну, от пройшло, принесли такий папірець, а відповідальності жодної. Оце, напевно, одна з найбільших проблем нашої держави. Пане Володимире, але окрім того, що пан Ігор сказав, очевидно, що є і інші проблеми на щодо співпраці між Бурштинською ТЕЦ і громадою міста, і зараз з територіальною громадою. Це екологічний податок. Як на вашу думку, як фахівця, як би він мав розподілятися? Яким чином цей податок мав би бути реалізований громадою, тому що, знову ж таки, ми всі дихаємо цим повітрям, і, очевидно, ми потребуємо якоїсь зміни цих законодавчих актів, які регламентують там тільки каналізацію, навіть водопостачання не можна робити в цьому сегменті з екологічних коштів. Ну, розповідь про екологічний податок я хотів би почати з того, що екологічний податок – це є компенсація підприємства забруднювача за нанесені збитки навколишньому середовищу. Ми розуміємо чітко, що в майбутній громаді екологічний податок – це буде велика стаття доходів. І команда йде з наміром не тільки витрачати, розпоряджатися тими доходами, які є сьогодні. У нас чіткі наміри збільшувати надходження до бюджету. І екологічний податок, ми бачимо перспективу збільшення таких надходжень на досить значні суми. Ну, я теж би хотів додати декілька слів про екологію. Ми, реалісти, ми люди, які тут живемо, ми знаємо, що проблеми з шкідливими викидами в Бурштині почалися не сьогодні, не вчора, навіть не з приходом компанії ДТЕК, як заявляють деякі популісти, а вони почалися з моменту запуску першого енергоблоку, тоді ще Бурштинської ДРЕС. З часом, це вже більше 50 років, ці викиди падають, вони тут накопичуються. І ми розуміємо, що зараз є проблема, що термін експлуатації обладнання на станції вже дуже великий, він пройшов всі проєктні терміни, всі можливості. І також ми чітко усвідомлюємо те, що компанія ДТЕК є платником екологічного податку, що тільки наша Бурштинська ТЕС перераховує щорічно, зараз останні роки, ця сума податку 300 мільйонів гривень, які теж є частиною їх доходу, що вони витрачаються. І також вони лягають на собівартість електроенергії, що приводить до її здорожчання. Але, розібравшись трошки в питанні розподілу цього екологічного податку, виявилось, що на сьогоднішній момент, на даний момент, 45% цієї суми, що перераховує Бурштинська ТЕС, зразу поступають на рахунки в державний бюджет. 30% йде в обласний бюджет, і лише 25% залишається на місцях. При тому, що ще зовсім недавно був трошки інший розподіл. У 2016 році в державний бюджет перераховувалося тільки 20%, решта залишалася на місцях. І якщо згадати, що я починав з економічної сутності того податку, то є очевидна несправедливість того, що забруднення відбувається на цих територіях, а кошти йдуть в інші бюджети. Причому, що, як виявлено, як я вияснив, державна частка навіть не зараховується на спеціальний фонд, що витрачається на природоохоронні заходи,
а зразу попадає в загальний фонд бюджету, і витрати йдуть на будь-що, тільки не на те, що... Але на місцях їх не можна використати в загальному фонді. А на місцях кошти зараховуються в спеціальний бюджет, в спеціальний фонд бюджету, так. І обмеження досить по їх використанню. Дякую, пане Володимире. Пане Андрію, дивіться, тоді наступне питання, бо воно теж є важливим. Чи можемо на рівні області, на рівні об'єднаної територіальної громади попливати на ці процеси? Тому що, ну, зрозуміло, що зараз ситуація є краща, тому що кошти поступали в більшості навіть у тих 20%, а вони зараз будуть поступати в об'єднану територіальну громаду. Але все рівно це не ті кошти, які зменшили би навантаження, тому що ніхто ж не планує ставити ті фільтри додаткові. І як з цим можна боротися? Як можна впливати на цей процес? Я більш ніж переконаний, що, звичайно, будемо звертатися, боротися за те, щоб місцевий бюджет було зовсім інший відсоток від рахувань з екологічного фонду. Ну, на жаль, це не від нас залежить. Ну, так. Це рішення приймає Верховна Рада. Ви розумієте, що є законодавчий орган, який буде приймати ті чи інші рішення. Але ми будемо звертатися, ми будемо боротися за це. І на місцевому рівні, тобто в нашій громаді, і в обласному рівні. Наскільки це нам вийде, будемо говорити. Будемо говорити з нашими депутатами Верховної Ради, з паном Фрісом, що якимось чином ці речі змінити. Бодай хоч змінити форму. Ми тільки можемо пропонувати і робити такі-то певні бачення свої. А закони, на жаль, ми приймати не можемо на сьогоднішній момент. І так що, але є інше питання. Є постанова 1147, всім відомо, що є певний перелік робіт, які можна робити за екологічний податок, які не можна робити. Я вважаю, що гроші мають працювати екологічні на людей. Вони в першу чергу, ми зараз перейдемо до питання медицини. Звичайно, треба, щоб можна було купити обладнання, щоб люди могли обслідувати, щоб можна було зробити якісь інфраструктурні об'єкти, щоб люди могли відпочивати в парках, на площадках, на стадіонах, там, де вони займаються фізкультурою, спортом, дихати свіжим повітрям. І над цим також треба працювати. Вже одного в 16-му році вже був змінений на рік ця постанова, що ефективніше ці кошти використовувати. Но, на жаль, ми бачимо, як в більшості випадків певна сума грошей цих десь заривається в ями, десь неякісно робляться роботи. Я не хочу зараз про це говорити. Але це є факти, бо штинці про це знають. Але це факт, так. І, на жаль, це відбувається. А насамперед вони мають працювати для громади, яка є в зоні ризику. А наша громада є в певній зоні ризику, тому що ми працюємо біля бюджетоутворюючих, біля підприємства нашої Бурштинської ТЕС. І ми вже це правильно, Володя сказав, це вже на протязі 50 років, а не там 10, 20. Так, ну це не проблема останніх 10 років, так. Я би хотів повернутися все-таки до медичної реформи, як все відбувається у нас у Бурштині, як працює первинка. Ну, ми знаємо, що це зовсім вже інший рівень надання медичних послуг, але тим не менше, чи ці реформи продовжуються? Але я хочу два слова. Прошу. У нас первинка, я вважаю, працює на відміну. Я тішуся тим, що пані Оксана відбудувала ці речі. Вона з такої маленької по цеглинках, і вони вже доходять до такого певного рівня, що як виставляють фотографії з первинки, гордість вже того, що в нас воно відбувається, і воно вже в нас працює. Це такий комплімент пані Оксані, що вона за це поборолась, зробила і знає, що робити далі. Це саме важливе. Ну, я дякую, звичайно, за такі слова, але хочу зауважити, що первинна реформа первинної ланки визнана одною із самих успішних не тільки в Бурштині, але й в цілій Україні. Угу. Тому такі перетворення не тільки в Бурштині, але й в інших центрах по цілій нашій країні. Але почну з того, що все ж таки медична реформа почалася у 2018 році. Після того, як набув чинності закон України про державні фінансові гарантії надання медичної допомоги населенню, власне цим документом і змінилося фінансування закладів охорони здоров'я. Тобто ми перейшли від державної медичної субвенції до оплати за медичну послугу. Почав працювати принцип «гроші йдуть за пацієнтом». Держава взяла на себе фінансові гарантії оплачувати цю медичну послугу. Тоді ж була створена Національна служба здоров'я України, яка, власне, і стала основним замовником цих медичних послуг, які вона і почала їх купувати через контрактування, через контракти з закладом охорони здоров'я, власне, в наших цих лікарнях. Як же ж просувається реформа в Бурштині? І які види цієї допомоги ми маємо на сьогодні в Бурштині і, в принципі, буде мати і майбутнє ОТГ? Перше – це первинна медична допомога, вже було сказано, це наш центр.
який вже 2 роки працює за договором з Національною службою здоров'я України, ну і досить є успішним, я вважаю. Друге – це Бурштинська центральна міська лікарня, яка надає вторинну медичну допомогу. В цих нових умовах вона почала свою роботу з 1 квітня 2020 року, теж через контракт з Національною службою здоров'я України. Ну, це не просто, тому що реформа вторинної ланки є значно важча, значно складніша. Але я вона невід'ємно пов'язана з первинкою. Обов'язково, тобто, обов'язково. І вона мусить продовжуватись, тому зупинятися вона вже не може. Я вважаю, що нашій лікарні дуже повезло в тому плані, що вона отримала статус опорної, одної з 9 лікарень нашої Івано-Франківської області. Що означає опорна лікарня? Це лікарня, де працює найбільше фахівців, це лікарня, де найкраще медичне обладнання, це лікарня, яка працює 24 години, і доїзд до неї повинен бути не більше 1 години. Тобто буде надаватися вся екстрена медична, пріоритетні такі напрямки, допомога буде надаватися, власне, в нашій лікарні. Ну, відповідно, треба розуміти, що і держава буде в такі заклади вливати якісь певні фінанси. Ну, і очевидно, і, що буде якась більша відповідальність і більша відповідальність, і більше контролю, напевно. І більша конкуренція, так. І більша спроможність буде цієї лікарні. І краща якість. І краща якість надання цих медичних послуг. Це дуже добре для жителів нашого Бурштина і майбутнього ОТГ. І треба все зробити для того, щоб все ж таки цю опорність зберегти. І третє – це екстрена медична допомога, тобто відділення нашої швидкої допомоги. Оце, власне, те, які заклади медичні зараз функціонують і існують, і на яких етапах вони реформовані. Але ми говорили про виклики, пані Оксана. Дивіться, якщо збільшується територія, ну, створюється об'єднана територіальна громада, і вона вже є, то очевидно, що це потрібно більше фахівців, це потрібно більше діагностичного обладнання. Що в цьому сегменті можна буде зробити? Дивіться. І от хай пан Андрій скаже. Створення ОТГ? Я одну хвилиночку буквально, Оксана. Ми вже не раз говорили в цій передачі, чому ми раніше не робили ОТГ. Що ми втратили, які скільки гроші, мільйонів втратили, скільки так, мільйонів так, і які речі. Ми також багато втратили і на первинці, на медицині, особливо це пов'язано з селами. Угу. Пані Оксана зараз це чіткіше все скаже, як воно було, бо буквально декілька днів тому ми мали дискусію, вона дзвонила, чи можна це буде зараз робити. Угу. На жаль, поїзд поїхав, будь ласка. Ну, насправді, після створення ОТГ, знову ж, найбільше змін буде на первинному рівні надання медичної допомоги. Ви розумієте, що центр був створений для міських жителів, так? А зараз приєднуються села, і нам треба буде приєднати до себе ті заклади охорони здоров'я, які знаходяться у сільській місцевості. Ну, тобто ці ФАПи, це і ФАПи, і амбулаторії. І ФАПи, і амбулаторії. І відповідно, коли... це більші видатки, напевно, правда ж? Звичайно. Коли почалася реформа, значить, була запроваджена державна програма по покращенню надання медичної допомоги сільському населенню. Через Міністерство регіонального розвитку було залучено 6 мільярдів гривень, якими, власне кажучи, ті центри, які мали сільське населення в своєму складі, і скористалися. Тобто вони побудували нові амбулаторії, вони закупили автомобілі, вони купили телемедичне консультування і створили спроможну мережу надання медичної допомоги. А зараз нам прийдеться це зробити все по-новій. Значить, ця програма існувала у 2018-2019 році, ще деякі проекти закінчувалися у 2020 році. Ми віримо, що більше вона фінансуватися не буде, оскільки закінчились кошти, які були на це виділені. Тому ми чітко розуміємо, яка відповідальність сьогодні на нас лежить. Адже сільське населення, воно специфічне, особливе населення. В основному це люди старшого віку, в основному це люди, які мають хронічні захворювання. Їм значно частіше треба звернутися до свого лікаря. Так? Це люди маломобільні, тобто вони не будуть мати можливості постійно приїхати до того центру, до тої лікарні. І тому основним завданням, яке буде перед нами стояти, це налагодити якісну і доступну медичну допомогу, власне, у селах, у сільській місцевості, сільським жителям. Яким же чином, напевне, ми будемо це реалізовувати? Це відповідальність не тільки буде наша як центру, оскільки все-таки буде мінятися структура, так, і ми будемо за це відповідати, але це буде і велика відповідальність влади майбутньої після виборів ОТГ, і треба це розуміти. Яким же чином все ж таки ми будемо це робити? Найперше, напевно, треба буде провести аудит цих закладів, визначити потребу у медичному обладнанні відповідно до табелі оснащення, визначити потребу у будівлях, визначити потребу в фахівцях,
Адже Національна служба здоров'я теж до нас ставить певні вимоги. І якщо ми їх не виконаємо, ми не законтрактуємося. Тобто це є дуже важливо. Відповідне обладнання, це відповідні фахівці, технічні, тобто це умови, без, так. Без технічні буду і будівлі. Так. І хотілося б все ж таки ще сказати, що я буду обов'язково це пропонувати і буду з цим боротися, що в селі повинен бути лікар. І якщо є дуже багато ФАПів на селах, я розумію, що на якомусь перехідному етапі їх треба буде залишити, але треба буде думати про те, щоб так все ж таки на якихось територіях, місцях створювати амбулаторії. Наприклад, ці села, які зайшли зі сторони Галицького району, будемо так говорити, вони в цьому плані якось краще розвиваються, тому що там є амбулаторії. Наприклад, Старомартинівська амбулаторія, вона закінчує своє будівництво, там вже є і автомобіль. Отже, там можна буде сформувати нормальну амбулаторію. Тобто вона могла би бути там на Тонетники, Різдвяниці? Так, так. Населення буде достатньо, тобто лікаря, ми вже теж про це думаємо, де ми маємо знайти фахівця для того, щоб він... Найменша проблема. Відповідно, нас і молодих фахівців є достатньо багато, які не можуть знайти собі робочі місця, правда? Ну, так. Так. І так, і не так. Не думайте, що молоді люди дуже хочуть їхати на село працювати. Для того, щоб молоді спеціалісти хотіли йти працювати в село, їм потрібно певні умови. Тобто їм треба достойна заробітна плата, їм треба правильні умови праці. Житло, відповідно. Ну, я думаю, що над цим ми будемо працювати в майбутньому. І обов'язково все зробимо для того, щоб лікарі на сільських населених пунктах все ж таки були. І люди мали можливість, тобто сільська медицина стала ближчою до людей. І дуже важливим буде залишатися все ж таки продовження реформи на вторинному рівні, збереження опорності лікарні. Для цього треба буде обов'язково їй допомагати. Тобто треба буде так само думати, проводити закупку якогось діагностичного обладнання, проводити ремонти приміщень. Хочу сказати, що в цьому напрямку вже робота почалася, оскільки почався ремонт приймального відділення. Це має бути сучасне відділення, і це є дуже важливо. І первинка без вторинки не живе, і вторинка без первинки не живе. Я вважаю, що просто для цього потрібен час, оскільки ми отримали дуже багато нових завдань, ми вчимося, розвиваємося. І так, як ми пройшли цей етап, так само і пройде вторинка, і все налагодиться. Ну, і тут я якби хочу таке, і не резюме, а такий якби немаличкий підсумок. Ви знаєте, от Оксана стала вже фаховим менеджером. У нас лікар стала управлінцем менеджером. І це очевидний факт. І це її заставило життя вивчити ці питання, побудувати структуру, набрати людей. І зараз відбудовувати це, що вона зробила в місті, вона зараз це саме має зробити на селі. Звичайно, я буду прислухатися до цих моментів. Ми будемо крок за кроком це робити. Десь є кращі умови, десь є гірші умови. Але ця послуга, яка є в Бурштині, в первинці, вона обов'язково буде на селі. Це я можу обіцяти. І, напевно, Оксана може це підтвердити. Ми це допрацюємо, скомплектуємо. І я надіюся, звичайно, є багато ще інших питань. Це дороги. Бо який би там не був, чи буде амбулаторія, чи буде ФАП, але люди мають можливість приїхати і на вторинку, тобто в нашу лікарню. Швидко, доступно. І, звичайно, ми будемо працювати в цьому напрямку, бо це є така ж сама інфраструктура, як і лікарська, так і господарська. Ці речі всі треба об'єднувати, брати на себе відповідальність, говорити, ми це зробимо. І ми це зробимо. Пане Андрію, ну не можу не запитати, знову ж таки, питання вторинної медицини. Чи будуть якісь зміни, фахові зміни? Тому що очевидний факт, що в будь-якій лікарні як діагностичне обладнання повинно бути, так і, відповідно, фахівці мають бути. Можливо, молоді фахівці, можливо, більш достойні. Чи, можливо, це все перемелиться в часі, коли буде йти розвиток самої медицини? Я думаю, воно не перемелиться, а це, певно, буде відсів. Тобто, якість послуги, в першу чергу, буде залежати від двох факторів. Перший фактор – це і людський фактор, це і фахівці. Щоб люди просто не їхали зараз в інші лікарні. Зараз за них будуть всі боротися. Угу. Тому що за фахівцем піде пацієнт. А ми орієнтуємо і гроші. Так. Це всі речі поєднані. Якщо ні, тоді прийдеться. Дуже добре зараз, що ми маємо і дуже правильний висновок, який сказала пані Оксана, що ми орієнтуємося на пацієнта. Оце люди мають повірити. І вони, коли повірять, звичайно, вони будуть більше довіряти, вони будуть приїжджати до нас. І наше обслуговування, що по первинці, що в теринці, воно має відповідати тим ж самим якостям, мінімум,
що є в нашій області. Щоб не було різниці, чи ти їдеш до області, чи ти їдеш в наше містечко. Я думаю, що комфортніше завжди буде людям прийти до свого лікаря, свою лікарню, біля свого будинку, біля свого села. І це дасть певний поштовх розвитку також лікарні. Питань буде багато. Але я надіюсь, держава також підставить плече, я маю на увазі в другому факторі, з обладнанням. Тому що це дуже дороге задоволення. І місцеві бюджети, не знаю, чи вони швидко справляться з цим навантаженням. А наскільки я розумію, чую, бачу, що вторинна реформа буде рухатися в такому напрямку, щоб забезпечити в першу чергу це опорні лікарні всім тим, що необхідно, в залежності, які вони ще виберуть послуги. Бо там ще треба вибрати послуги, за які буде відповідати опорна лікарня, правильно я говорю, і за якими будуть ті гроші. Правильно. Я ще додам, що ймовірніше всього дійсно буде йти на державному рівні закупка НЕО-графів, комп'ютерних томографів, і це все буде йти на опорні лікарні, тому що вони мають відповідати певному рівню діагностичного обладнання і фахівців. Ну і очевидно, якась співпраця з великим бізнесом теж, напевно, необхідна для того, щоб діагностичне обладнання могло бути тут, тому що знаємо, що великий бізнес теж долучається, якщо правильно з ним спілкуватися з позиції не слабкої громади, а сильної громади. Пане Андрій, я вже говорив у попередніх ефірах, ще раз повторюсь, я буду старатися об'єднати еліти. Еліти великого бізнесу, середнього, еліти, які працюють в медицині, які працюють в освіті, щоб в нас не було якихось непорозумінь таких, що от я, а не ти, а ти, а не я. Не може цього бути. Ми маємо працювати на громаду. Завдання керівника – ці речі змонтувати, замотивувати і зробити так, щоб всім було комфортно. Звичайно, ми будемо також працювати із Бурштинською ТЕС. Бо ні вони від нас, ні ми від них нікуди не дінемося. Звичайно, ми будемо працювати над екологічними питаннями. Але я хочу, щоб керівництво компанії також мало бажання ці речі робити. Звичайно, ми будемо робити, ми це прописали в програмі «Екологія», провести якісно, науково обґрунтований моніторинг екологічної ситуації на території Бурштинської ТЕС, подальшим проведення заходів по усуненню наслідків. Це перше, що ми доведемо, про що говорив Ігор, ми це завдання закінчимо і його виконаємо. Друге, системне, круглорічне відстеження шкідливих викидів, атмосферу за допомогою ландазів. Це теж ми зробимо обов'язково, щоб кожна людина, яка живе в нашому місті, яка має гаджет, бачиш, що йде дим синій, чи там чорний, чи є там сніг наш чорний. Вона собі раз забила, а які викиди, такі-то, такі-то, такі-то. І це має бути суспільство, громада має це бачити, і ми це маємо разом з керівниками підприємства ці питання вирішувати. Я це так бачу. Чи вдасться нам це зробити? Якщо є бажання, все можна подолати. Основне – хотіти, не завертати в папірці, не дурити людей, говорити їм то, що є, що ми можемо зробити, що ми не можемо зробити. І я надіюся, що нам все вдасться. Панове, спасибі вам за ваші думки. Я думаю, що вони долетять до наших глядачів. Люди зроблять очевидний вибір. Хочу тільки нагадати, що сьогодні у нас Андрій Васьків, депутат Івано-Франківської обласної ради, кандидат на посаду голови Бурштинської територіальної громади. Оксана Савчин, кандидат в депутати до Бурштинської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Ігор Федорченко, кандидат в депутати до Бурштинської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І Володимир Бернецький, теж кандидат в депутати до Бурштинської міської ради. Це команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я бажаю вам успіхів і хай нам всім щастить. Спасибі. Дякую. Дякую.